Вітаю всіх. Салотвіно, база Палсір. Продемонструю вам, що тут з собою представляє. Це дитячий басейн, але з солоною водою. Далі є прісний. То також з соленою водою. І типу джакузі із соленою водою. Йдемо далі. І он соляна кімната з масажами. Тут дуже велика територія. Це ось готель. І ось це ось готель. Ціни не скромні. Туалети біля кожних басейнів, роздягалки і душова. Я хочу звернути увагу, що ось така є символічна дитяча зона. Тут багато з дітками. Ніби ж чимось треба зайнятися, але трошки маловато. А далі. Це в мене коротке буде відео, так, щоб я прямо сьогодні виклала і ви знали. Сезон на Анімазі, вони сказали, буде до 15 вересня. А взагалі деякі бази тут ще будуть і до кінця вересня в Солотвіно, цих солених озерах різних. На території цього комплексу три солоних озера. От бесідки, бачите, 350 гривень зняти бесідку. Чи це входить в вартість і басейну, чи це додатково, не скажу, не цікавилась, бо ми в готелі живемо. На території є ще аквалунопарк, але це окремі власники, окремі витрати. Ось це солоне озеро одне. Він далі, велика дуже територія, щоб ви за 2-3 хвилини зорієнтувались, що воно собою представляє. Ось основна така локація бази Палсір з цікавим дизайном. Теж ось дитячий басейн мілкий. Ось солений. Ось прісний. Прісний. Ось так він виглядає. Ну, на загальному сайті ви побачите, так ефектно дуже це. Ось джакузі під відкриттям, що можна спеку. Так воно парує таким чином. Це корисно дихати. Тут максимальна концентрація солі. Але. А так. На задньому фоні видно гори трошки. Ось таким чином. І ось така цікава басейна, то саме мінімальна концентрація солі. Тебе вже не пече, ти можеш тут довго, і вона тепленька з підігрівом. Навіть вночі я виглядала, вон парує водичка, собі можна лягти. Хто достатньої кількості ваги, бо, наприклад, мене піднімає. Ну, бачите, теж роздягальня, душова, сауна, надрова. Ну, ось наші гори. Так, трошки їх видно, то вже Румунія. Є типу загальна кухня, але там є тільки тарілки. Що там ще є? Я, коротше, не готувала, бо мені не сподобалось мовити. Срач одним словом. Посуд, я так розумію, треба з собою кастрюлі сковорідки брати. І 4 всі-на-всі комфортки на таку територію, то не знаю. А, мікрохвильовка, о, це добре. Що далі? Готель свій, огляд номера, це вже буде в моєму іншому відео, знову кажу. Бо, як завжди, я викладаю щось таке. Огляд і готелі, території, місцевості, бо я ще ходила на ринок, в аптеку. Багато чого дізнавалась. Ось друге ось це солене озеро на території. Розумієте, я знімаю в руках без стабілізатора, вибачайте. Це так коротко, по факту, щоб я сьогодні загрузила. Сьогодні 28 серпня. Досить комфортна погода. Пройшов вчора дощик, остило, бо ми приїхали 26-го,
пекло було пекуче, неможливо було, аж тільки години 7 ми вибрались на басейни. А сьогодні і вчора чудова погодка. Не жарко, єдине бачите, на базі нема дерев, нема тіні, тінь тільки така штучна. Ось оце саме основне озеро з глиною лікувальною на базі Пласір. Тут дуже мілко по пояс, ну тобто десь метр, метр 10. Бачите, люди відпочивають. Так що хто ще планував, думав, куди це поїхати, оздоровитись, не вагайтесь. Я обходила, цікавилась, то є номера за 1000, 1200, 1500, але там вже немає прямих виходів до озера. Ті, що на територію з озерами цими природніми, вони, звісно, дорожчі. Ну, ось є на території аквапарк. Він додаткові трати 250 гривень абонемент за день. Ось така територія. Тому, будь ласка,